Полізняволену Тетяну Русак і її дочку Ганну Савочкіну білоруський режим кинув за крати по обвинуваченню в зраді державі. Їх затримали в 2023 году у межі гучної справи, яку державна пропаганда тоді назвала підрихтовкою теракту в День Перемоги. Справу розглядали в закритому режимі. Подробязности обвинувачення в громадству не розкривали. Обвинувачення по 7 років позбавлення волі кожної. Пазней маці і дочку внесли в так званий спіс екстремістів. До затримання Ганна навчилася в Білоруському державному університеті, була старостою групи і тільки починала будувати своє життя. Її мати Тетяна була побач, як сім'я, як чоловік, який підтримує свою дочку. Сьогодні вони знаходяться за кратами у жіночій колонії номер 4 у городі Гомелі. У Білорусі усе частіше за кратами опинаються цілі сім'ї. Люди губляють свободу не за гвалт, а за політичне обвинувачення, які влади використовують для заполохування громадства. За кожною такою справою чоловічий льос, розбурене життя і сім'ї, які вимушені проходити праз репресії разом. Сьогодні за кратами застаюцца каля 850 полізняволеных людзей, чия вина гэта солідарнасць, грамадзянская пазіцыя і жаданне гаварыць праўду. Важна працягваць гаварыць пра беларускіх палітвязняў, бо маўчанне гэта якраз тое, чаго сёння і чакае ад нас беларускі рэжым. Свабоду Тацяне Русак і Ганне Савачкінай, свабоду ўсім беларускім палітвязням.